НАБУ повідомило, що підозрює голову обласної ради Івана Мунтяна в отриманні хабара у 180 тисяч доларів за передачу в оренду санаторію «Брусниця». І тут я зрозумів, що історія дала тріщину. Є разюча нестиковка у тій інформації, яку періодично невеликими порціями зливають у ЗМІ. То нам говорили, що Мунтян здав санаторій за безцінь своїм. То виходить не за безцінь і не своїм. І виходить не здав, і вони незадоволені, тому поскаржились у НАБУ. Мотиви і фабула звучать дедалі більш суперечливо і сумнівно, а ми ж ще не бачили доказів. На хабарі нікого не затримали, НАБУ взагалі вагається, що подія мала місце десь у проміжку 3 місяців. Якщо подія мала місце взагалі. Бо ще вчора писали, що брусницю орендували друзі Мунтяна, а сьогодні стверджують протилежне. І мене це дещо бентежить, адже в історії змінюється усе, крім висновку, що Мунтян – злочинець. А це явна політична технологія, дуже схожа на політичне замовлення. Справа буде тягнутися у суді місяцями або роками, але цього достатньо, щоб дискредитувати і шантажувати політика чи посадовця. Місцеві вибори аж через рік, а на обласну раду треба впливати вже сьогодні.